Понад 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб сьогодні проживають у Тячівській територіальній громаді. Переважна кількість мешкає у приватному секторі. Інші отримали прихисток, харчування та допомогу у місцях компактного проживання. У нас тих, про яких ми знаємо, яких ми, так би мовити, утримуємо, це переважно жінки, діти і мужчини пенсійного віку. І переважно ті люди, яким практично нема куди повертатися. Ці люди забезпечені триразовим харчуванням та засобами гігієни. Спільними зусиллями міської ради та благодійників вдалося забезпечити комфортні умови проживання. Багато гостей міста вже працевлаштовані, а для заохочення безробітних планують реалізувати нові цікаві ініціативи. Хочемо збудувати до травня-червня приміщення, так би мовити, назвати його гуртожиток, в якому будемо заселяти працевлаштованих на території громади. Будівля буде власністю громади. Питання щодо оплати комунальних послуг поки що вирішується. На реалізацію проєкту виділяють орієнтовно 15 мільйонів гривень. Будівельні роботи планують розпочати з лютого. Цим займатиметься релоковане підприємство. Приміщення розраховане орієнтовно на 90 осіб, 74 кімнати. Сьогодні у місцях компактного проживання знаходиться близько 200 осіб. Переважна кількість людей тут з березня. Нам надав благодійний фонд «Caritas», бо у нас в селищі Буштину ми там опінювали, і в селі Округло, і є в місті Тячів найбільший, де найбільше живе, бо там менші локації. І декілька локацій є на благодійних громад або приватних підприємців, які в себе утримують внутрішнє приміщення. Переселенці, що отримали прихисток у Тячеві, забезпечені всім необхідним. Вони комфортно живуть. Друге, благодійні організації міська рада надає їм продукти харчування, тобто вони основними базовими продуктами всіма забезпечені. Ну і не платять комунальні послуги, відповідно, мають житло. То я думаю, що на 90% ми їх забезпечуємо всім, що необхідно для життя. Від хімії, від побутової, від продуктів харчування і так далі. Це ті, які живуть у нас у центрах тимчасового розміщення медичних переміщених осіб. Переважна кількість осіб, що проживають у центрах тимчасового розміщення ВПО, вразливі категорії. Це люди похилого віку, а також мами з дітьми. Чимало переселенців повернулися додому після звільнення територій. У перші місяці повномасштабного вторгнення в Тячівській територіальній громаді прийняли до 10 тисяч вимушених переселенців.